Детективи НАБУ повідомили про підозри трьом особам у створенні корупційної схеми, що завдала збитків «Укрзалізниці» в особливо великих розмірах. Про які суми йдеться, дивіться далі. Понад 20 мільйонів гривень завданих збитків та замах на заволодіння ще 44 мільйонів «Укрзалізниці». Йдеться про постачання метизної продукції на філію «Укрзалізниці» ДП «Укрзалізничпостач» за вдвічі завищеними від середньоринкових цінами. За версією детективів НАБУ, фігуранти по справі посприяли перемозі у конкурсних торгах заздалегідь визначеному підприємству. Досудове розслідування цього конкретного епізоду триває. Вчора, я нагадаю, детективи бюро під процесуальним керівництвом прокурорів САП повідомили про підозру екс-народному депутату України та ще двом особам. Колишньому народному депутату повідомлення про підозру було вручено особисто. Двом іншим підозрюваним, оскільки їхнє місце знаходження наразі невідомо слідству, було повідомлено у спосіб, передбачений процесуальним законодавством. Що це означає? Що відповідно до Кримінального процесуального кодексу повідомлено про підозру було надіслано за адресою їх проживання та місцем роботи. Цього достатньо. Нині слідством встановлені вже 10 фігурантів злочину. Їхні прізвища поки не розголошують. Розслідування НАБУ та САП розпочали ще у січні 2016-го. Перші підозрювані, серед яких представники комерційних структур і службовці «Укрзалізниці», були затримані в липні 2016 року. Їхні справи вже направили на розгляд суду.